Сухий порт для експорту зерна до країн ЄС з'явиться на Закарпатті. Саме ми звернулися з пропозицією до наших італійських колег долучитися до цього проєкту з своїм досвідом, зі своєю експертизою та можливостями під'єднання України до логістичної мережі Європи. Ні для кого не секрет, що таких проєктів в Україні поки що не було. Вся логістика до війни відбувалася в основному через морські порти, але Україна рухається в Європу. Тому ми розуміємо, що інтеграція українських бізнесів в європейські бізнеси без ефективної логістики неможлива. Тому цей проєкт, ми сподіваємося, зможе вирішити ці питання і дати користь і європейським споживачам, і українським. Ідея проєкту зародилася у квітні цього року, каже Хав'єр Касанас. Для Італії це можливість відкрити коридор для перевезення вантажів напрямку з України з італійських портів. Коли цей коридор дійде до Горонди, яка є дверима до всієї України, то зможе допомогти всій італійській системі. Італія споживає 40 мільйонів тонн зерна. Понад 20 мільйонів тонн ми імпортуємо. Логістичний хаб сприятиме розвитку експортного потенціалу нашого регіону та країни загалом. Він дозволить місцевим агровиробникам розширити зовнішні ринки, а також посилити імідж Закарпаття як надійного партнера в реалізації таких масштабних ініціатив. Це дійсно є такі великі ворота потужні з Європи в Україну і з України в Європу. Це принципове підприємство на території Закарпаття, тому що це і нові можливості, це великий обсяг інвестицій, це нові робочі місця. І я думаю, що саме це є головним сьогодні. І, по-друге, важливо показати приклад того, що будь-який інвестор, будь-яка потужна європейська компанія може приходити сьогодні в Україну, навіть під час війни, яка триває. І як би там не було, всі наші партнери приходячи сьогодні, мають певні гарантії безпеки, мають гарантії підтримки. Проєкт, зокрема, передбачає створення можливостей для перевантаження сільгосппродукції з широкої колії на вузьку, появу складських приміщень, забезпечення центру контейнерами для зерна та соняшникової олії. Це проєкт для всієї України, тому що, як було вже сказано, я повторюсь, що Горонда – це буде західні ворота України для Європи і східні ворота Європи для України. Тобто буде інтеграція нашого сухого порту, мультимодального термінала із європейськими Венеція, Верона, Трієста і Адріатику. Виходимо на інші країни, які нам потрібні. Для громади це, по-перше, робочі місця, це зайнятість населення, це інфраструктура, естетика, будівництво, території прилегла в порядку і, відповідно, податки, плата за землю, плата за нерухоме майно, податок на доходи фізичних осіб. Реалізація такого проєкту займає від 1 до 3 років, каже Віктор Замфір. В залежності від підтримки держави щодо певних змін та коригувань, в тому числі законодавчої бази, яка дуже сильно впливає на проєкти такого типу, ми вже майже рік працюємо над цим проєктом з точки зору його проєктування, пропрацювання технічних деталей питань. І з квітня цього року ми перейшли до глибокої фази інженірингу та деталізації всіх робочих процесів. Логістичний центр «Горонда-платформ» важливий не тільки для розвитку Закарпаття, а й у контексті формування логістики всієї країни. Крім того, йдеться про будівництво на території парку сонячних панелей та житлових будівель.